Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІНТБ». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Вчорашній град понівечив цілі села. В Тернополі формують жіночий батальйон. Юні фізики та хіміки у вересні зберуться на пікнік. Нечувана негода. Такого граду розміром з яблуко Зборівський район не бачив ніколи. За 15 хвилин людям порозбивало дахи, городи та машини. Бачила наслідки Юля Медвідь. Це подвір'я родини з 4 дітьми. Це, до прикладу, їхня літня кухня. Тут тепер дах всіяний дірками розміром з куряче яйце, а шибки повністю розбиті. Дах будинку поки що накрили брезентом. Родина бідна, тому чим перекривати дах надалі, не знає. До хати нас запрошує господиня. Люда з Дмитриком на руках показує наслідки вчорашньої негоди. Всюди текло, тут все потекло, все побите, і шифер побитий повністю. Жінка каже, де взяти грошей на новий дах, не знає. Дозволити собі ремонт просто не може. Не можемо, батько паралізований, і я 4 дітей маю, що не можемо дозволити. Ще біля однієї хати на вулиці зустрічаємо бабусю з маленьким правнуком в візочку. Півторарічного хлопчика звати Марк. Цієї ночі його врятувало справжнє диво і кілька метрів тюлю. А у цій кімнаті вчора могло трапитись справжнє лихо. Колиска з немовлям стояла просто під цим шматком стелі, який від граду почав сипатись. Напевно, як падало, і так воно чому стримувалося. Але було повно, колись в ліжечку було повно, чого ж бачите скільки. Проте постраждали не лише будинки. Ті, хто залишив своє авто на вулиці після граду, знайшли його зовсім потовченим. Особисто мені найбільш шкода було дивитись на цих постраждалих. Трьох лелек знайшли дві панянки в себе на городі. Один вже помер, кажуть, цю пару намагаються виходити. Проте поки одужує лише одна птаха. Потокли їх, певне. Ти його трошки відходить. Гері! Йдучи селом, кожна хата у дірках. Постріляними виглядають дахи, стіни та вікна. Дерева без яблук, квіти понищені. Проте впадають у відчай не усі. Ті, у кого залишились будівельні запаси, допомоги не чекають. З самого ранку взялись перекривати дахи власними силами. Проте тих, хто може сам собі зарадити, тут мало. Село на 200 хат, мінімум 30 родин бідують. Громада просить допомоги. Якби хто мав можливість навіть людям передати якийсь шифер, звичайно, скло, бо дуже багато шиб побило тим градом, який дуже був потужний, сильний. І, звичайно, ваша підтримка і молитва. Якщо хочете допомогти селу Присівці, кошти можете переказати на рахунок, що бачите на екрані, з позначкою «На допомогу». Жіночий батальйон завжди напоготові. Щодня ми стежимо за тим, як наші чоловіки безстрашно захищають українські кордони. Проте рідко помічаємо й інших учасників військових дій. Над ними не літають ворожі літаки, і вони не чують свисту куль, але робота їх неоціненна. Як живуть представниці слабкої статі у час війни? Далі. Форма та військові чоботи не затьмарюють макіяж, манікюр з акуратно вкладеним волоссям. Знайомтесь, ця тендітна жінка – майор Олена Величанська. Службу в Збройних силах несе вже 20 років. Каже, прийшов той час, коли набутий досвід треба застосовувати. Всі ми маємо захищати батьківщину, незалежно від того, чи це чоловіки, чи це жінки, тому що вибір цей свідомий. Радить їхати на схід тим жінкам, котрі можуть надати медичну допомогу – фізично загартованим та сміливим. В зоні АТО сьогодні багато колег Олени, один із них – Андрій Грисько. Нещодавно приїхав з-під Луганська додому у відпустку і вже пакує речі назад. Він сором'язливо стоїть осторонь біля своєї доньки, проте на прохання журналістів таки підходить до мікрофонів, розповідає, що пережив. Саме головне – це… не знаю, це коли починається відповідно саме ведення бойових дій, це у нас не знаю, що як вам сказати. Це везіння, не везіння, тому що, як говориться, пуля дура, вона не вибирає нікого, ні солдата, ні офіцера. Ще одна представниця так званого жіночого батальйону – це дружина Андрія Наталя. Вона із 7-річною донькою завжди поряд із чоловіком. Хвилювання навчилась контролювати. Хвилювання і розуміння того, що ти нічого не можеш зробити, якби не хотілося. Якби хотілося б підтримати, напевно, більше, бо розумієш, що часом телефонний дзвінок недостатньо для того, щоб підтримати, але
От саме найгірше, розуміння того, що максимум, що ти можеш зробити, це якось забезпечити якийсь надійний тил тут. Щоб вгамувати нерви, жінки військових йдуть у волонтери. Дружина Даївця, який воює на сході, не знала, куди себе подіти. Вирішила допомагати таким, як її чоловік. Каже, відмовляти коханого, щоб не їхав, навіть не думала. У мене такий склад характеру, що я якби могла б сама пішла туди. У мене не було такої думки. З одного боку, а з другого боку, він як командир, він сказав, я не можу послати своїх людей. Ну, сказати, ви їдьте, а я залишуся вдома і буду собі спокійно тут сидіти. І просто в мене навіть не могло бути такої думки, бо я просто розуміла, що якщо їдуть його підлеглі, то мусить поїхати і він. Три тижні волонтерською роботою займається і Ірина. Її чоловік в епіцентрі бойових дій вже 4 місяці. Біля одного із тернопільських супермаркетів вона із колегою збирають допомогу бійцям. Пішла працювати волонтером, не допомогти не тільки своєму чоловіку, а й іншим, тому що багато я знаю з Тернополя, хлопці служать, їм важко. Підтримую всіх, кого знаю, кого не знаю, підтримую жінок, військових. Збираємо допомогу нашим бійцям, нашим захисникам. Не залишайтесь байдужими, будь-яку допомогу. З обіду і до пізнього вечора Ірина з друзями збирає гроші та продукти. За підсумками лише одного дня відвозять на логістичний центр допомоги бійцям АТО по кілька великих ящиків. Ящиків великих, ящиків з якоїсь продукції, там, з возиків, напевно, буде з 10. Те, що дружини військових шукають підтримки у волонтерських рухах серед однодумців, випадки не поодинокі. Їх і справді неофіційно вже називають тернопільським жіночим батальйоном. Усі без винятку представниці прекрасної статі гордяться своїми чоловіками. Переконані, що захисники зовсім скоро витіснять з української землі ворога і з нетерпінням чекають їх вдома. Військовим з Тернопільщини продовжують передавати спорядження. Цього разу допомагала місцева влада. Що передавали, бачила наша знімальна група. Більше десятка бронежилетів, каски і тепловізор передали військовослужбовцям, які сьогодні проходять підготовку в Мукачево. Такої допомоги, за словами військового комісара, саме не вистачало нашим хлопцям. Адже незабаром чоловіки мають вирушити на схід. Спорядження передадуть особисто тим, кому воно адресовано, запевнили у військкоматі. Цей тепловізор, що ви передали, також буде переданий в Мукачево безпосередньо військовослужбовцю, який призваний з міста Тернополя. Безпосередньо він його отримав, він буде оберігати його і тих військовослужбовців, які будуть знаходитись в його оточенні. На даний момент техніка пішла вперед, а застарілими методами 41-го, 45-го або 70-х років бій з сепаратистами, з противником, який наступив в нашу Україну, ми вести просто не можемо. Бронежилети і тепловізор придбали за гроші працівників міськради. Виділяють на амуніцію наших вояків і бюджетні кошти. Купуємо обладнання в першу чергу за ті кошти, які зібрали працівники міської ради, комунальних підприємств, освітніх закладів, депутатський корпус. А також на сесії міської ради попередній було прийнято програма на цей рік по забезпеченню обороноздатності Тернопільського гарнізону. В рамках цієї програми виділено фінансування на рік 800 тисяч гривень, на минулій сесії виділили 130 тисяч гривень. І за ці кошти ми також купуємо і передаємо тим бійцям, які потребують засоби амуніції захисту, спорядження відповідне. Щоб знати потреби військовослужбовців, у Тернополі створять інформаційний центр і відкриють гарячу лінію, де збиратимуть і надаватимуть інформацію, що необхідно в гарячих точках. Увага, ворожа провокація. На територіях Центральної та Західної України працюють групи людей, котрі розпускають чутки про вбитих на Сході. До прикладу, приходять чи телефонують до рідних і повідомляють про загибель бійця під час військових дій в зоні АТО. Слухи ходять, загинув, поранив, поранили, пропав бійцівський. Всі достовірні дані повинні бути йти. Не дай Бог, щоб такого не було. Іде від військового комісаріату або від військової частини. Решта слухи, що по сайтах передають, по телефонах передають, командири східних частин, які виконують бой на Сході, дзвонять. Ваш брат, ваш син, не дай Бог, що сталося. Це є неперевірна інформація, цього треба остерігатися. Мета таких дій – дестабілізація ситуації в регіонах. Затримувати провокаторів без допомоги правоохоронців небезпечно, адже вони можуть бути озброєні.
У Тернополі відкрили новий зал гемодіалізу, але проблем це не вирішило. Через ріст іноземної валюти на лікування таких хворих цьогоріч не вистачає 4 мільйони гривень. Як живуть ті, у кого проблеми з нирками, дізнавалася Вікторія Кравець. Вже четвертий рік поспіль по кілька годин тричі в тиждень пан Михайло проводить на апараті так званої штучної нирки. Для цього приїжджає в лікарню. Та йому, каже, у 70 хоч не треба їхати в інше місто. А от багато пацієнтів на гемодіаліз приїжджають із найвіддаленіших куточків області. Оскільки на Тернопільщині цю процедуру наразі можна пройти лише в обласному центрі та у філії в Копичинцях. Наскільки я і знаю, що людей дуже багато на черзі, не мають можливості, значить, туди лікуватися. Сказали, колись було таке, що ви знаєте, що мали в Кременці відкривати, так не відкрили, бо там головний лікар там щось. Мали в Бучачі відкривати, не відкрили. Тепер зробили тут в Тернополі. Може, воно і краще. У Тернопільській університетській лікарні відкрили 5-й гемодіалізний зал. Всього там 16 місць, які приймають пацієнтів у 4 зміни. Та й цього, кажуть лікарі, недостатньо для всіх хворих. Ми маємо сьогоднішній день накопичення цих пацієнтів в геометричній прогресі. По такій Тернопільській області у нас порядка 240-250 людей, які потребують гемодіалізної терапії. Гемодіалізна терапія – це етапна терапія до пересадки нирки. Є категорія людей, яким не показана пересадка, то вони залишаються вже, скільки їм Бог дав, вони живуть на гемодіалізі. А в ідеалі мали би люди, які попадають в таку ситуацію, пройти гемодіаліз як попередня підготовка і отримати трансплантацію. Новий зал гемодіалізу сьогодні коштує кільканадцять тисяч гривень. В університетській лікарні його облаштували за державні та гроші меценатів. Скажімо, 13 тисяч було виділено, приблизно по 6,5 тисяч. 50-70% була домовленість, щоб відкрити зараз четверту діалізну залу, для того, щоб можна було забезпечити пацієнтів цією послугою медичною. Враховуючи те, що в нас є потреба в апаратах і є велика кількість пацієнтів, у нас апарати не встигають відпочивати. Обласна влада пообіцяла подбати, щоб гемодіалізні відділення відкрили і в районах. У деяких проекти навіть почали втілювати в життя. Та з тих чи інших причин досі не відкрили. Запалювати вулкан, приборкувати блискавку та рятувати країну від газової проблеми будуть юні вчені. Застосувати теоретичні знання на практиці зможуть школярі та студенти 7 вересня на науковому пікніку. Для нашої знімальної групи дослідники погодились відкрити декілька секретів. Намагаємось дерев'яною паличкою проткнути повітряну кульку. Не виходить, для нас навіть такий простий експеримент закінчується невдало. Як зробити все правильно, нам пояснюють юні вчені. У двох місцях, де ми протикаємо, тут є найбільша напруженість кульки. І відповідно, коли ми протягуємо, вона не спускається майже, а тримається. І теж тут саме найбільше є гуми, так? І ми можемо її проштрикнути. І вона не здувається. Таких експериментів у юних фізиків та хіміків ще вдосталь. Їх вони планують представити 7 вересня на науковому пікніку. Уже вдруге у нашому місті усі охочі зможуть відчути себе дослідниками. Головною метою проекту, розповідають його координатори, є популяризація науки. Вона, пояснюють, може бути цікавою та легкою. Основа наших наукових пікніків – це те, що ми можемо показати, що люба наука може робитися з будь-чого або може пояснитися, тобто науково з підручних матеріалів. У нас є така велика мета створити в Тернополі наукову лабораторію, де науковий пікнік не буде припинятися ні в будні дні, ні у вихідні. Минулого року дослідження провели лише у 5 містах. Цьогоріч кількість охочих збільшилась. Організатори розповідають, в майбутньому наука об'єднає усю країну. І також у нас в цьому році будемо робити 7 наукових пікніків. Це буде Львів, Тернопіль, Луцьк, Київ, Кривий Риг, Дніпропетровськ і Харків. Чим корисні наукові пікніки, організатори знову показують нам практично. Це, напевно, що клас 5, як може просто-напросто вчитель пояснити, чому саме рідини не змішуються, або хоча б може наочно показати, як рідини не змішуються. Я покажу один експеримент вам, а після того ви також можете це спробувати зробити вже самостійно. Ми забарвлюємо воду для того, щоб був гарний колір. Ось.
для того, щоб можна було побачити, як відділяється вода від олії, так? Ми брали спеціально, не брали пробірок, спеціально не брали, ми брали абсолютно стакани, для того ви розумієте, так? Що не кожна школа може забезпечити себе пробірками, не кожна школа може забезпечити якимось такими матеріалами, ну, оскільки каже, ми не можемо зробити цікавий експеримент, тому що у нас немає матеріалів, так? І беремо любу, абсолютно любу шипучу таблетку. Зараз прям пробуємо. Ми показуємо, що навіть коли виходить олія, так, і можна взяти ліхтарик. Де може, якщо може хтось мати підсвітку? Ось є бульбашки, так, які виходять разом з водою, які наповнені водою. Запалювати міні-вулкан, приборкувати блискавку і, можливо, навіть створювати аналог природнього газу, планують юні дослідники. Учасників і гостей також чекає безліч інших наукових проєктів. Це дослідження напруженості електромагнітного поля мобільних телефонів, наприклад. І знову з цього виходять певні практичні рекомендації. Тобто ми можемо поміряти телефон будь-кого, хто хоче, сказати, наскільки безпечна та чи інша відстань для розмови. І далі, в якому часі, наприклад, я вже це не раз говорив, що найкраще слухавку брати на рівні після 7-10 секунд, коли пішли зв'язок. Аби стати учасником наукового пікніка, потрібно тільки заповнити анкету. Більш детальну інформацію шукайте в інтернеті. Вчора українці відзначали свято медового Спасу. Традиційно цього дня треба скуштувати освяченого меду. А зараз, кажуть пасічники, він найсмачніший. Який мед їсти та як його назбирати, знають наші кореспонденти. Юрко, як цього хлопця називають усі тут, хоч і молодий, проте майже з 20-літнім трудовим стажем пасічник у третьому поколінні. Дає нам майстер-клас, як з невеликої рамочки з сотами назбирати меду на чверть банки. Спочатку медову рамку треба розпечатати. Рамка запечатаним бджолиним медом. Це бджоли печатають цей мед для того, щоб на зиму для себе. Вони зимою його розпечатають і їдять. Ну, ми в них трошки позичаємо цього меду. Далі ставимо дві такі рамочки у спеціальну машину медогін і розкручуємо. Центрифуга викачує з маленьких сот свіжий мед. Посилу на сінкер викидає мед. Як мед сама. А так пахне. Меду є десятки видів, і відходів з пасіки не залишається. Свою користь має все, розповідає нам місцевий ресторатор, любитель меду. Я мав два вулика, почав з двох вуликів, це було позаминулий рік, а тепер вже маю 4 вулика. Я початківець, я ще вчуся, в мене є сенсей. Що лічить мед? Що лічить, допустим, пилок? Що лічить тля? Що лічить маточне молоко і так далі? І це все у нас зібрано і представлено в колекції. Для того, щоб купити баночку свіжого смачного меду, саме зараз найкращий час. Медовий Спас – не лише релігійне свято. З цього дня пасічники починають збирати перші плоди бджілок. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.